Железко Крум. Традиція Железко Крум, яка непорушно виконується всі ці роки, право ведучого Дмитрука Володимира Антоновича надавати слово, кому він вважає за потрібне, і лишати слово любого, кого він вважає за потрібне, щоб не перетворити нам наше зібрання в базар. Прошу за це переголосувати, не буду. Прошу за це право проголосувати. Прошу пустити руки. Хто проти? Хто утримався? Володимир Антонович, вам права, як у президента Сполучених Штатів. Дякую за довіру. Шановні пані і панове, шановні колеги, я зараз буду говорити про те, що найбільше болить. Я займаюся розведенням бджіл або бджільництві з 59-го року. Безпосередньо в науці працюю з 1965-го року. Безперервно, ну, на пенсії вже 6 років, але все одно я цією справою займаюся. І безпосередньо карпатським бджолам віддав не менше 40 років. На сьогоднішній день ви знаєте, що наша країна займає в світі по поставки меду, по виробництву меду, яке місце? Третє. Це солідне місто. Солідне. Які ж бджоли нам дають можливість займати такі позиції? Які? Наші українські місцеві бджоли. Українські степові, як називаємо, і карпатські бджоли. За цей час, що я в бджільництві, мені прийшлось спостерігати той момент, якраз кульмінацію, коли наші місцеві бджоли, без перебільшення, скажу, всієї України, зазнали значного впливу, або, так будемо говорити, метизації від кавказьких бджіл. Ну так тоді говорилося в сірих гірських кавказьких, але під виглядом і під подачею сірих гірських кавказьких з Кавказу везли різних бджіл, які там були. А там були і помісі з кубанськими, і були жовті кавказькі, і інші. В той час чому стали модними були кавказькі бджоли? Ну, довгий хоботок. Гарно опиляють бобові, зокрема конюшину там і так далі. Що ще приваблювало? Що при бідних медозбірних умовах вони дають певну кількість меду. Але ніхто, миролюбні теж, але ніхто на той час не звертав уваги, що ці бджоли надзвичайно низької зимостійкості. Таким ученим, як Жеребкіним, було встановлено, що вони мають найменш розвинені ректальні залози, які виділяють фермент, який консервує халові маси в період зимівлі. Трошки мені ж в 60-ті роки випала така доля участвувати в породному випробуванні різних порід бджіл на Україні і не тільки на Україні. Випробовувались на наших пасіках італійські бджоли, карніка випробовувались карпатські, кавказькі бджоли випробовувались в різних наших зонах. В Криму, в Поліссі, в Ліпстепу, в лісостеповій частині. І практично, якщо брати по комплексу ознак, В жодному випадку, по комплексу, враховуючи і зимостійкість, вони не були кращими тих бджіл, які на той час були.
А на той час вони вже були в значній мірі метизовані кавказькими бджолами. Прийшов певний період, і з 1966 року почали займатися випробуванням карпатських бджіл в різних зонах Радянського Союзу. Наймасовіші досліди були поставлені в Кемеровській області і в радгоспі Рязанські сади Рязанської області. Зокрема, в останнім господарстві, яке на той час налічувало 550 бджолиних родин, були сформовані групи перелічених порід бджіл, які я перелікував, по 50 бджолородин. Між іншим, якщо ви хочете отримати достовірні дані по випробуванню тієї чи іншої породи бджіл, то згідно біометрії групи, які ви пробуєте, повинні бути до 50 бджолиних родин. І найменше 50. І найменше 50. Це не я придумав, це є математичні розрахунки. Інші в цей же час, 66-69 роки, проводяться випробування карпатських бджіл в сурових умовах середньої Західного Сибіру на Кемеровській державній сільськогосподарській станції лабораторії бджільництва під керівництвом, при сприянні, будемо сказати так, Кашковського Володимира Георгійовича, який ще донині живий, здоровий і читає лекції. Хто в інтернеті ходить, то його лекції слухайте. Це такий науковець, ну, можна сказати, безкомпромісний. І в тім випадку були отримані результати, що карпатські бджоли були найкращими і в однім, і в другім випадку. Особливо мені хочеться порівняти це в Західному Сибіру, тому що там по зимостойкості прирівнювали до місцевих бджіл, які були чистопородними середньоросійськими. Це дуже були такі агресивні бджоли. Одного разу ми, піднімаючи корпус 12 рамок, і коли піднімали ми другий корпус, приклеїлись рамки, і потім вони упали в перший корпус. То ми практично 10 днів, у нас зажарка до супу була наполовину з бджолами. Не знаю, пам'ятали чи як, взагалі ми то, ну от така. То наші карпатські бджоли на той час, вони зимували на рівні з цими бджолами.